Благоустрій міста в першу чергу творять його мешканці. Вже третій рік поспіль найбільш значущі ініціативи львів'ян отримують не лише визнання, а й кошти з громадського бюджету. І для подачі проєкт на отримання такого гранту залишилося дуже мало часу. Як це можна зробити, зараз розкажуть наші журналісти. Але спочатку про реалізації проєктів минулорічних переможців та мрій нових конкурсантів. Головне – бажання, а кошти знайдуться. Аби ваш будинок, двір або район виглядав краще, не обов'язково сидіти, склавши руки, і бідкатися на бездіяльність чиновників. Адже гроші на здійснення своєї ідеї можете взяти з громадського бюджету. Для цього в першу чергу потрібно розробити проект, який би покращив інфраструктуру міста. І його можна було б зреалізувати за короткий термін. Далі шляхом голосування оберуть переможців, які отримують кошти на втілення задуму. Зараз вони проходять первинну модерацію, ми перевіряємо, чи зібрані необхідні підписи, чи коректно складений кошторис, і відповідно проекти проходять далі. На наступному етапі вони будуть перевірятися профільними управліннями на предмет того, чи можливо їх реалізувати впродовж наступного року. Ремонт шкіл, облагородження дитячих садочків та закупівля медичного обладнання – ініціативи, які чи не найчастіше бажають втілити в реальність львів'яни. Минулоріч перемогу здобули близько 40 ідей. Не так давно зуміли втілити в реальність і задум Христини. Жінка мріяла, аби в парку з'явилася зона для матерів з немовлятами, де б вони могли своє чадо нагодувати або ж переодягнути. Бюджет цієї кімнати більше 200 тисяч, ті, що ми приблизно отримали від громадського бюджету, оскільки тут потрібно було ще провести комунікації до цього об'єкту, плюс взяти на роботу людину, яка би тут працювала, прибирала це приміщення і була присутня, щоб уникнути антивандальна та ще функція. Такий простір для догляду за дитиною просто неба. Щось новеньке у Львові. Зазвичай подібні куточки для молодих матусь можна побачити в закладах або ж торгових центрах. Тут в кімнаті є туалет. Можемо зайти. Пленальний столик, умивальник, тепла вода. Поміняти памперс тут цілком можливо. Це маленька кімната, а більша кімната, тут теж є пленальний столик, умивальник, диван, де можна сісти, подавати дитину. 15 вересня спливає термін, допоки можна подати свою заявку на участь у так званому розіграші коштів з бюджету. Наразі про себе заявили близько 50 учасників. З них більшість знову-таки школи. Хтось хоче облаштувати ігрові простори для дітей, а хтось – внутрішні дворики. Бачимо на сайті і більш креативні ідеї. Шкільна їдальня у стилі Hobbit's Hall або створення міжшкільної обсерваторії. А от на Левандівці планують побудувати зоряне містечко. Своїм проектом ініціатори задуму бажають не лише облаштувати спортивно-ігровий комплекс для дітей і дорослих, мають ще й іншу мету. В свою чергу сподіваємося, що зоряне містечко спонукає таки завершити справу з визначенням меж Левандівського парку, тобто остаточний технічний паспорт буде врешті-решт виготовлений, і всі орендарі, які тут займають дощасше місце, будуть переміщені в інші якісь локації, де їм буде набагато зручніше, і вони не перешкоджатимуть нам мати власне рекреаційну зону. З 1 листопада у містян буде аж 2 тижні, аби визначитися і проголосувати за кращий проект. Віддати свій голос можна безпосередньо на сайті бюджету участі або ж у ЦНАПі. Валерія Паненко, Дарина Юзефович, Сергій Хорсун. Правда тут.